Наступный у нас является спортом. Давно уже его балатовцы уже знают. Сейчас он... Это не блок. Знаем блок, там сама деревянная капуста, яка є. Его не трепс, не есть, ничего не есть. Мы знаем... Его... Направлено, це довго тривали зберігання, але продажі тільки після Нового року. З поля ви його нікому не продасте, хіба що капусти взагалі ніякої не буде, що будуть за чимось ганятися. Тут зуби має крепкі? Так. Да. Лобстер – це та капуста, що ми називаємо стандарт супермаркета. Вага до 3 кілограм, але його, те, що Сергій вже сказав, його абсолютно нічого не бере. Ні трипс не бере, ні хвороби ніякі не беруть. З осені, на жаль, їсти не можна, бо зуби можна поламати. Але після зберігання він набирає всі ті свої плюси, які в нього є. По врожайності, знову ж, все залежить від густоти, через те, що до 3 кг, відповідно, густота 30 тисяч стояння на період збирання, відповідно, ми можемо рахувати 90 тонн. 40 тисяч, 120 тонн. Тут все доволі чітко і прогнозовано. Зберігається він практично в деяких господарствах, навіть до наступного врожаю вже є такий досвід із мінімальними втратами. Чому я ламав оце ходив листочки? Да? Колись, можливо, знову ж буде майбутнє в нас таке, коли буде механізоване збирання, він абсолютно ідеально для цього підходить. Він знаходиться весь на одному рівні. І знову ж із спостережень багатьох років, коли перші роки ми зайшли з цим продуктом на ринок, хороший перший заморозок, я приїхав на поле, поле просто не впізнав, через те, що отак, як я ламав зараз листки, ці листки, при перших морозах верхні вони опускаються і лежить красива, ідеальна капустинка. Відповідно, для людей, які займаються зрізанням, просто прийшов, рукою зверху взяв, ножиком махнув і пішов. Не потрібно нічого навіть обломувати. Для мене це естетично красиво, для фермера це прибутково, тому тут додати, я думаю, вже нічого. Також придатний для пневмоочистки він. І знову ж контейнер з блоктором буде набагато більше важити, ніж інші гібриди. Тобто, якщо там агресор буде важити 800 кг, то це тонна 100 буде точно важити. Ну так, да, тут єдине основне, хто погрузчиками в контейнерах тонна 100, тонна 200. У мене був колись випадок, в Тернопільській області телефонує директор господарства, каже, приїдь, каже, бо через тебе зламав погрузчики. Чому? Вони нагружають стандартно, а погрузчик просто його фізично не може піднімати. Тому вони набирали до верху контейнера десь приблизно плюс-мінус отак. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.